Киянка Анастасія Рехтман прийшла зробити щеплення від ковіду до центру масової вакцинації на Володимирській, 92. Жінка каже, це її перша вакцинація. Я до батьків приїхала, вони тут живуть. Я розумію, що зараз не дуже такий час, але вже якщо я запланувала, то вирішила прийти і зробити вакцинацію. На третю дозу вакцини до центру вакцинації прийшла хмельничанка Валентина Голозова. Термін закінчився. 26-го скінчилося, виповнилося 6 місяців з дня вакцинації другою дозою. Я вирішила бустерну дозу зробити. Лікарка-терапевтиня Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Олена Старовіна каже, кількість бажаючих зробити щеплення за останній час збільшилась. Сьогодні на теперішній час приблизно було десь близько 50 осіб, стало більше. Багато людей, які приїхали з Києва і, наприклад, в Києві зробили першу дозу, не встигли доробити другу і приходять на другу відповідно до нас. Є і які приїхали з інших областей і на першій, і на другій, і на бустерні дози. Від сьогодні, з 28 лютого, центр вакцинації на вулиці Володимирській, 92, працює за новим графіком, розповідає Олена Старовіна. У працівників центру відтепер немає вечірньої зміни. Тепер працюємо тільки по будням з 9 до 2, то, можливо, це вплине на тих людей, які робили щеплення на вихідні. Думаю, більше це не повинно викликати ніяких труднощів для інших людей. Головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Ірина Кондратюк каже, окрім центрів вакцинації, змінили графік роботи і пункти щеплень. Працюють пункти щеплень в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Це по вулиці Гречка, 12, це по вулиці Волочиській, 36, Волочиській, 6, по вулиці Повстанській, 36, і по вівторках і четвергах це третя поліклініка Майборського, 16. Всі пункти працюють з 9 до 12 години. Щодо центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 працюють два пункти щеплення. Це на території першої поліклініки Подільська, 54, і на території мікрорайону Озерного, Залізняка, 18/1. Також вони працюють з 9 до 12 години, 6 днів на тиждень. Центр масової вакцинації працює 7 днів на тиждень. За словами Ірини Кондратюк, вакцинуватимуть усіх бажаючих, як і місцевих жителів, так і внутрішньо переміщених осіб. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.